І ми повинні вшановувати пам'ять загиблих героїв України. Але, на мою думку, ми в парламенті повинні також не забувати про всіх захисників України, не тільки військовослужбовців, а й бійців добровольчих батальйонів, волонтерів, які стали на захист нашої країни і загинули, віддали своє життя, захищаючи нашу країну від російської агресії. І тому я пропоную також найближчим часом, давайте в четвер розглянемо постанову 5066-Д, яка доопрацьована комітетом і також готова до нашого рішення. І таким чином ми вшануємо пам'ять всіх загиблих учасників антитерористичної операції. Пам'ять тих, хто належав до Збройних сил України. Тих, хто прийшов захищати в складі добровольчих батальйонів. Всіх тих, хто допомагав нам самі важкі, буремні місяці гарячого 14-го року. Це наша шана всім тим, хто віддав життя, допомагаючи нам будувати сильну і успішну країну. Слава Україні!